Програма «Екопульс» – це барометр екологічної ситуації у світі і у столиці, зокрема. Компетентно про найважливіше у цій сфері. Ви маєте це почути. Програма «Екопульс». У Київському зоопарку діє територія вільних котів. Безпосередньо опікується безпритульними тваринами спілка вільних журналістів. Її голова Ангеліна Яр налагодила співпрацю з Київським зоопарком, а також міжнародними організаціями для того, аби облаштувати локацію для майже 100 пухнастих, стерилізувати та забезпечити їх їжею. Всіх вітає програма «Екопульс» на радіо «Голос Києва». Я її ведуча Зоряна Паламарчук та режисер Ірина Тихоненко. Зелений барометр. Зоокоти – новий простір, де співіснують людина і кішка. Цим місцем став центр Київського зоопарку. У спілці вільних журналістів, які опікуються безпритульними котами, розповідають, все почалося з того, що в Київському зоопарку з'явилося близько 70 кішок і котів. Вони живуть там просто неба до 2010 року. До появи небайдужих волонтерів в зоопарку цих тварин за наказом керівництва тихо вбивали. Волонтери стали допомагати зоокотам, годувати їх, прищеплювати, стерилізувати і будують їм котобудинок. Організатори вирішили створити благодійний проект. Він допоможе зоокотам залишитися в природному середовищі, не пригнічуючи їх. При цьому вони не будуть завдавати шкоди тваринам з колекції зоопарку. Крім того, це приверне в зоопарк нових відвідувачів етично і екологічно орієнтованих. Екоексперт. Більше розповість гостя програми «Екопульс», голова спілки вільних журналістів Ангеліна Яр. Вітаю, перш за все, і вашу радіокампанію, і всіх людей, відкритих до цієї теми. Дуже вдячна буду, якщо мене почують і правильно витлумачать мої слова. Значить, перш за все, я хочу сказати, що я представляю спілку вільних журналістів «Природа над усе». Це громадська організація. Вона була задумана колись чисто як просвітницька, але ми зіткнулися з проблемою, що в Київському зоопарку, ми просто критикували зоопарк свого часу дуже багато за безліч смертей, недбайство, корупцію. Ще помітили таку проблему, що там дуже багато котів. Їх вбивали так, до 10-го року. Так, звідки взялися ті коти? А знаєте, коти такі тварини, де люди, там і коти. А до того ж, безвідповідальність і населення, і закладів таких, які от утримують тварин, вони звертають увагу на своїх тварин. Хотілося б, звичайно, щоб краще, сподіваюся, буде краще. Але от безпритульні коти – це не космічні взагалі, тварини. Це сміття, це наслідок безвідповідальності так, от ви людей. Так, ви сказали, от немає інформації. Ну, дійсно, в нас немає ані органу друку, ні телеканалу. А, так, знаєте, не дуже то і не завадило, щоб це було, тому що хочеться бути почутими, оскільки в нас влада не займається просвітницькою роботою в цьому плані. Немає соціальної реклами, яка якось закликала б киян любити там не себе, бо ми того варті. Чого ми варті, я не знаю, якщо у нас немає доброти. От. А якось ще бути милосердними до тих маленьких, які взагалі немає в них ні даху над головою, ні миски, може навіть із водою. От хотілося б, знаєте, від цього дуже багато чому залежить гуманність нації, в цілому культурне її зростання, поступ. І європейці це зрозуміли. Знаєте, сьогодні така вже банальна тема з цією Європою, але ну, не можу я цього оминути, оскільки це пізнається в порівнянні. Знаєте, прагматичні європейці звертають на це увагу ось чому. Тому що, коли люди жорстокі до тварин, це неодмінно колись буде виплеснуто і на людей. Ось це такий чому дзвіночок, вони, на який потрібно звертати увагу. Контролюють дуже добре оцю якусь зростання невеличкої агресії, вони зразу це глушать, працюють закони. Скрізь є те ж саме, ті ж самі людські якісь вади, якісь там сатанінські прояви. От, але це все регулюється законом і мораллю, яке вже випрацьовано в суспільстві. Тобто, так, просто, знаєте, непристойно образити тварину чи там сказати, та нащо ті коти, хай вони повиздихуть. Це просто настільки непристойно. Це так європейці ніколи не скаже. А в нас це, на жаль. Тому що, знаєте, в нас більшість скаже, що в нас стільки проблем, що нам до тієї благодійності, тому до тих котів. Тому і проблеми, оскільки немає культури, немає самовизначення, немає аналізу в
голові в людей, вони не задумуються, вони не хочуть задумуватися, тільки про хліб насущний, і так і топчуться на місці, і тонуть в своїх проблемах. А хто підіймається над проблемами, вони досягають. Так, як все поєдналося із київським зоопарком? Там збиралися ці от коти. Ну, вони були зібрані там вже роками і їх знищували. В 10-му році я прийшла працювати в прес-службу київського зоопарка. Мене запросили після ряду моїх жорстких статей з критикою зоопарківською. Помінявся директор і мене запросили, мовляв, щоб я якось там була вже новою людиною, але я побачила, що те ж саме болото там і залишилось, те ж саме там розкрадання там і так далі, недбальство і байдужість, і ще й коти. От, я запропонувала стерилізацію, вони мене не зрозуміли, мої проекти по стерилізації просто кудись викидалися в кошик. От, ну, зрештою, я почала це робити сама. От, і я просто заявила, знайшла в собі трошки сміливості і сказала начальству, як це не дуже прийнято, щоб, знаєте, підлегла, говорила своєму директору. Але я сказала, говорю, знаєте, якщо хоч одна тварина тут постраждає, я маю на увазі кицька, то будуть дуже великі неприємності, я сама особисто цим займусь, буде міжнародний скандал. І мене почули, тому що бачили мій почерк, мій стиль, і знають, що це так відбувається дійсно. І з тих пір почався от такий от мій шлях, як зоозахисниці, саме в цьому закладі. От, ну, так от якось вже склалося. Знаєте, я, ну, дійсно, я не шукала собі цієї проблеми, бо вона дуже важка. От я вірила в те, що я колись доб'юсь того, що тварини будуть захищені, тому що все ж таки всі люди, і знаєте, я достукалася, я добилась того, що з тих пір вже два директори вже пішло геть, понесли з собою купу грошей, залишили борги. Зараз директор після Майдану став інший, людина іншої формації, на жаль, там колектив треба ще трошки почистити, задавати якийсь тон, але в цілому рухаються люди вперед. От, і я була почута. От, була почута не тільки зоопарком. Вони перші, до речі, мені проявили до мене якусь нарешті симпатію, співчуття і руку допомоги. А потім вже і влада. Тобто до Кличка дійшло через народного депутата. Пролобіювали. Ганну Гопко, до якої ми звернулися. Просто, знаєте, дуже важко звертатися до влади. Це я роблю зараз зауваження влади. Не зауваження, вибачте, а... Ну, така моя сигнал, що більше спілкуйтеся з людьми, а не зі своїми, вибачте, підлеглими, які під вас підтасовуються, бояться якось вас чимось там смутити, образити, перевантажити. А от така, от, наприклад, людина, як я, яка працює напряму з європейцями. Так? От вони мене скидують назад, а від цього що відбувається? В мені піднімається майданівський спротив. І я оминаю владу, іду далі в Європу. От в нас зараз, наприклад, нас почули в Лондоні, нас чують в Португалії, у Франції фонд Бріджит Бардо, там скрізь, знаєте, у природи скрізь свої люди. І нас почули в Голландії, одеситка Сюзанна Достальова, бувших одеситок не буває. От вона тепла, така надзвичайно жвава людина, на відміну від наших чиновників, які хочеться помацати, чи він ще живий, чи може він з пластмаси зроблений робот, знаєте. Це жива людина, яка почула нас. Це, знаєте, є така приказка природоохоронна: мисли глобально, дій локально. Просто ми якось нас помітили, і ми, ну, досягли того рівня поваги до себе, що ми стійко тримаємося вже 7-й рік. Це, знаєте, щось то значить, що зараз напередодні реконструкції зоопарка, це прекрасно, постала проблема, що кудись треба цих котів перевезти. І тоді вже оце локальна дія. Скільки їх зараз налічується? Близько 7 десятків. Їх дуже важко порахувати, тому що вони напівдикі, частково приручені, стерилізовані. До речі, та ж сама Сюзанна Достальова і її організація «Ukraine Today» сприяла стерилізації, оплачувала частину стерилізації з весни цього року. Це коштовно? Звичайно, вони присилали кошти, вони збирають кошти. Я маю на увазі оця от стерилізація, це дорого. А, наскільки це коштовно? Ні. Угу. Ми вибираємо лікарів, які роблять нам знижки, 350-550 гривень. Це єдиний, на жаль, єдиний хірургічний засіб. Сьогодні багато людей все ще не може змиритися з цим, але давайте порівнювати будемо з собою. Жінка не може народжувати щороку, правда? От, а чому повинна тварина виснажуватися? Вони довго не живуть від цього, від постійних родів. От, і я вже про це
про такі фізіологію, так, але про соціальному плані, так, це просто небажані кошенята, розносчики інфекцій, помирання на очах у людей, цих кошенят, які у нас дуже флора важка взагалі. От Києві. Нещодавно визнали котів як частиною екосистеми Києва. Угу. Це дуже прогресивний, звичайно, крок. Але він як? Його, він тільки задокументований? Щоб його, дійсно, щоб його реалізувати, потрібно, щоб працювала все-таки просвітницька програма і щоб наша влада звертала, трошки привчала наших там начальників ЖЕКів, якихось там кооперативів, приватних якихось гаражів, так далі. Ну, місця, де ютяться ці коти-собаки, так, щоб вони їх привчали до того, що це вже норма, що треба рахуватися з волонтерами, а не грубо до них ставитися, так, тому що волонтери допомагають місту вирішити проблему, розумієте? І треба нас поважати, тому що ми як частина влади, ми впереді йдемо, попереду цієї взагалі ситуації, коли, а що з ними робити, з цими котами? Є вихід, просто зменшувати їх кількість, але гуманним шляхом, щоб ми залишилися людьми, щоб нас не сміялися над нами в тій же Європі. Не було у вас такого бажання, чи не приходило ви до тієї думки, що оцих котів краще там віддати в притулок? Чи притулки відразу сказали, у нас все переповнено? Ви знаєте, я просто багато це велика кількість, це майже сотні. Займалася притулками, допомагала притулку як журналіст. Я працювала на першому національному, постійно висвітлювала цю проблему в програмі «Хто в домі хазяїн». Я була волонтером активним кількох притулків. Я бачила там постійну біду. Я бачила там погану їжу. Я не буду звинувачувати зараз нікого, але накопичення тварин в одному місці несе хвороби, вимирання. Ніхто ніяк не звітується потім перед громадськістю, скільки в них померло за цей сезон, розумієте, після зими важкої, зменшення кількості вдвічі, втричі, чи собаки по коліна в воді стоять, коли сніг тане. Ці нещасні очі за ґратами, і спостерігаючи це все, пропускаючи через голову, через серце, ми, СВЖ, наша організація «Свеже природне все», випрацювала свою концепцію. Ми виступаємо за те, щоб була альтернатива притулкам. Це шлях Європи. В них є прекрасний будинок Sanctuary, англійською, вибачте за погану англійську. Це будинок, прекрасний будинок з садом, де живе якась кількість тварин, надзвичайно естетично оформлена. Це, знову-таки, звернемося до Голландії, Кіндербурдерай. Сюзанна Достальова, якось ми так зійшлися, що, вибачте, що я так часто, вона наче тут з нами, тому що я цим живу, я частина цього проєкту голландського вже на сьогодні. Вона говорить, вже більше 100 років існує це Кіндербурдерай, це ферма, дитяча ферма, так, де дітки можуть приходити подивитися на сільськогосподарських тваринок. В даному випадку ми тільки котами займаємося, але якщо вже розвиватися в такому напрямку, то можна було б туди якогось там, якусь там індюка там, чи курку, теж для дітей, щоб це було цікавіше, веселіше і, зрештою, щоб дитина поринала в світ природи, а не задумувалася, а звідки молоко береться в 7-річному віці, не знаю, дитина в магазині купується молоко, да, з пакета доїться, чи як. Ну, ми далекі ще від Голландії, звичайно, в нас повертаємося до реальності, в нас просто київський зоопарк, якому ми дали слово, у нас партнерство, що ми повинні вирішити окремо цю проблему. І зоопарк нам надав тимчасове місце, поки нас не буде якесь краще, де, можливо, хтось нас почує зараз, хтось слухає, хто може нам надати великі території. Нам треба 2-3 гектара для того, щоб дійсно реалізувати той прекрасний проєкт під назвою «Котяче містечко», просвітницький, екологічний, соціальний, де діти, воїни АТО, заробітчани, які тут на квартирах ютяться, вони не можуть, вони відірвані від... Так, ці люди можуть в нас підлікувати трошки нерви, заспокоїтися, набратися гарного настрою, випити якоїсь кави там, сфотографуватися, позувати, послухати музику і так далі, і так далі. Галерея там анімалістична. Це може, я можу багато говорити, але наразі нам потрібно одне. Ми стоїмо перед великою проблемою. Зоопарк реконструюється, тобто зносяться старі будинки, будуть будуватися нові. В одному із старих будинків десь близько 53 котів
я не можу назвати точну цифру, тому що вони туди-сюди мігрують, розумієте. От, нам надали дійсно частину території, де ми повинні зараз будувати, і я говорю, моделюємо оте саме котяче містечко з якимись естетичними елементами. Не просто тако звести, знаєте, як тимчасово якась там камера схову, ні. Це вже для нас вже є тренувальний майданчик, для того, щоб нас помітили, і та ж сама влада, хтось, представник влади, навіть ті сам мер, ми запросимо, обов'язково прийшов і подивився, як працюють волонтери, які орієнтуються на високі європейські стандарти. Це буде щось таке рекреаційне, розважальне, правильно? Так. Можна буде прийти і не лише побачити безпритульних тварин. Хотілося б побачити сонячні батареї замість електричних. І це все буде в рамках реалізовано, уже зараз реалізується в рамках міського зоопарку Київської. Так, і ми вже будуємо... Але разом з тим ви готові прийняти якесь інше місце? Так, тому що нам замало цієї території, котів багато, і ми плануємо зараз робити його багатоярусним, це містечко, тому що десь 18 соток для 76, 80 сотні, скажімо, котів, мабуть, так десь воно і буде. Але вони вже всі простерилізовані. На жаль, саме ця причина, одна із причин, чому вони не стерилізовані, це те, що вони дикі, і в кущах на території не оточені парканом, їх дуже важко ловити. Навіть Animal Rescue, команда Animal Rescue, відомі такі наші ловці, рятувальники, вірніше, тварин, гуманні, так? Вони не можуть справитися з цією проблемою. Значить, треба зараз найперше перевести всіх ручних котів, а їх десь половина. Потім вже буде легше ставити ловушки і ловити вже тих диких. А так ставиш ловушку, попадає туди кіцька простерилізована, якесь кошеня, ще таке дурне, неотесане. Або просто якась така ручна тварина, яка, навіщо її ловити по п'ятому разу? Вона сидить там, їсть собі в тій ловушці. Тобто це, ми все це думаємо. Я інколи ночами, на ранок мій мозк видає якийсь результат, якісь рішення. Наприклад, паркан, який повинен бути захищений таким, так би мовити, капюшоном, щоб коти не вибралися звідти. Тому що в нас наразі є 64 метри паркану. Нам подарував це Всеукраїнський фонд. Марія Нікіточкіна така діячка. Це перше, що було в нас. Цього дуже мало. Є 88 метрів паркану, куплених голландськими нашими побратимами Ukraine Today, Сюзанна Дестальова. Але немає поперечин до цього паркану, 88 метрів, да, оцей жестяний, щоб завершити будівництво. Тобто, я навіть зараз звертаюся, можливо, до будівельних фірм. Нам потрібно, дійсно, ці поперечини, якась там омега, якісь бруси, мене розуміють люди, які... Тобто, поперечини і оці стовпчики, так, щоб цей паркан встановити. І тоді ми зможемо швидко замкнути периметр і починати вже переселятися, великі переселення. Окрім створення цієї локації, потрібно ще годувати цих тварин. Де на це брати кошти? Завдяки соціальним мережам. Фейсбук просто робить чудеса. До нас приєднуються, долучаються такі прекрасні люди. Я навіть, багато моїх спонсорів, які чималі суми передають, я навіть ніколи не бачила їх. То, по суті, ви такий, справді, притулок. Я ще запрошую, хоч прийдіть, подивіться, куди йдуть ваші кошти. Є накладні. Зараз нам, до речі, після багатьох років, коли я і мої помічники носили просто на своїх плечах по 10-12 кілограм, це дуже важко було, особливо взимку, та й спекотно також, ледве там вже плетешся, так, десь 2 кілометри. Уявіть собі, території великі, зоопарк нам видав камеру схову. Це така велика клітка під замком. І гаврилівські курчата, пан Руслан, він навіть не назвав прізвища, подарував нам камеру і доставляє на місце, в дуже низьких цінах субпродукти курячі. Я дуже вдячна цим і зоопарку, і випадковим нашим попутникам, так, які полегшують наше життя. Сьогодні я, як біла людина, бачите, з малесеньким рюкзаком прийшла до вас, це я вирвалася. Я вже сьогодні погодувала котиків. У мене дуже високий темп життя. Де вас можна знайти і як можна доєднатися до вашої діяльності? Можна знайти у Фейсбуці «Допомога котам Київського зоопарку» або «СВЖ Природа над усе». Дві групи, які цілеспрямовано весь час, як щоденник, висвітлюють кожен крок нашої діяльності.
допомоги котам Київського зоопарку. Щодня взагалі знаходжуся на території зоопарку, окрім суботи і неділі. Вдячна дуже там Вікторія Чернецька, в нас прекрасна є волонтер-переселенка, яка вже рік з нами працює. До речі, людина, яка втратила житло, і вона виїхала з Донбасу з своїми 10 котами. Людина наразі ютиться в друзів, і їй там не дуже комфортно, тому що з тваринами її не приймають, її мама в Харківській області. Дуже хотілося б знайти для цієї людини житло. Вибачте, що так багато інформації, але хочеться сказати. От суботу-неділю вона мене підміняє, Клавдія Куницька, Олег Андрос, це мої постійні члени нашої організації, які мене раді завжди підмінити. Ігор Олійник до нас долучився, фотограф, фотостудія «Сновида». Ці люди мене підміняють, дають мені можливість відпочити нарешті суботу-неділю. А так я щодня в зоопарку з 11 години вже точно мене можна знайти на території, або і раніше, десь до 4 години. Ви слухаєте програму «Екопульс» на радіо «Голос Києва». Нашою гостею була голова спілки вільних журналістів Ангеліна Яр. Еконовинки. На території зони відчуження Чорнобильської атомної електростанції висадили саджанці павлонії – енергетичного дерева із найшвидшим у світі зростанням. Як йдеться в повідомленні Держагентства з управління зоною відчуження, 4 експериментальні майданчики створили в рамках наукового проєкту, який реалізується за підтримки павлонією груп «Україна». Враховуючи стан радіаційного забруднення та склад ґрунтів, 100 саджанців павлонії висадили у відсадку населених селах на території зони відчуження. Експеримент покликаний оцінити параметри накопичення радіонуклідів цією рослиною на ділянках з різним ступенем радіонуклідного забруднення, зазначають у Держагентстві. Дослідження будуть проводити спеціалісти з наукового парку «Чорнобиль» у співпраці з ДСП «Екоцентром», ДСП «Північна пуща» та Чорнобильським радіаційно-екологічним біосферним заповідником протягом 5 років. Здатність павлонії концентрувати радіонукліди може бути використана для очищення ґрунту. Оскільки павлонія належить до групи деревних порід, що швидко ростуть, можна припустити, що у рослин буде спостерігатися підвищений рівень накопичення радіонуклідів. Згідно проведеними дослідженнями, дерево павлонії за 5 років досягає до 20 метрів заввишки і швидше за інші рослини поглинає радіоактивні елементи, які містяться у ґрунті. Павлонія – клон інвітро, штучно виведений вид павлонії, який відзначається високими показниками за темпами приросту, стійкістю до шкідників, захворювань та експериментальних температур. Дерева здатні витримувати до мінус 25-27 взимку та до плюс 45 влітку. Ви слухали програму «Екопульс» на радіо «Голос Києва». Я, Зоряна Паламарчук, та режисер Ірина Тихоненко. Прощаємося з вами до наступних програм.